Сьогодні останній день подачі документів у виші. Володимир Жижора подає документи на факультет фінансів. Володимир Жижора приїхав поступати в Тернопільський національний економічний університет із села Михайлів Калиновецького району. Подає документи на державну форму навчання за спеціальністю банківська справа. Його середній бал 9,3. Я роздумував, я набагато подав спеціальностей, але все-таки вирішив подати на фінанси. За 10 хвилин скоро відбулося, все в електронному виді подали, все. В останній день прийому документів на державну форму навчання у Тернопільський національний економічний університет принесли документи 10 абітурієнтів. Загалом в університеті є 206 державних місць на 28 спеціальностей. Подано 191 документ на державні місця. Донесли оригінали. Це вже такі останні, як кажемо, люди, які мають залізні нерви, насправді, але з другого боку вони десь сумнівалися або думали, бо поступили в різні вищі навчальні заклади вищої освіти і зараз доносили вже безпосередньо оригінали. Це Тернопільський національний педагогічний університет, у якому є 349 державних місць на 31 спеціальність. Під час вступної кампанії в електронних кабінетах у цей навчальний заклад подали заяви 452 абітурієнти. Активності як такої сьогодні не дуже не було завдяки злагодженій роботі приймальної комісії технічних секретарів, які ви сьогодні бачили. Подача документів переважно такий наплив був більший великий, не масовий наплив, а більший наплив був о 11-12 годині дня. Ілона Маслюх переїхала з міста Збараж, подає документи у останній день на філологічний факультет за спеціальністю «Українська мова та література». Її прохідний бал – 180,6. Я спочатку подала на англійську, але ще вагалась, бо пропадає бюджетне місце. І вирішила подати на бюджет поки що. Сьогодні у Тернопільський державний медичний університет звернулися 8 абітурієнтів. Загалом цьогоріч у вузі 293 державних місця на 6 спеціальностей. На резервні державні місця претендують пільгові категорії осіб, які з 7 по 15 серпня мають донести документи. Повідомив відповідальний секретар приймальної комісії Тернопільського державного медичного університету Григорій Загирчук. По правилах прийому ці місця мають право переведення так званих пільгових категорій, тобто до 18 серпня, якщо діти-учасники АТО, діти-інваліди або перша-друга категорія інвалідності, а також діти-батьки шахтарів, яких мають стаж підземних робіт не менше 15 років, от саме ці категорії, якщо в них конкурсний бал менше прохідного на спеціальність в межах 10, вони будуть переведені з контракту на бюджет, але єдина умова, ще крім того всього, це якщо вони не були рекомендовані на державне замовлення будь-який інший навчальний заклад. Марина Майстренко приїхала з Кривого Рогу. Потяги «Укрзалізниці» мають не дуже гарний розклад з мого міста Кривого Рога, тому було прийнято рішення, що тільки вільні місця були на сьогоднішнє число. Богдан Буденчук, Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, Юрій Багрій. Новини.